Давайте ви нам зразу тоді розкажіть, що у вас там відбувається, тому що є такі повідомлення, що трохи просунулись наші війська біля Андріївки, але з іншого боку, що росіяни також залучають додаткові сили, намагаються якось все ж таки втримати Кліщіївку. Тому розкажіть більш докладно, як там? Ну, власне, наша бригада, наш батальйон виконують задачі значно північніше Бахмуту, загалом східний напрямок, але зі слів наших побратимів, зі слів побратимів з Національної гвардії, Збройних сил України, можемо говорити про те, що відбувається під Андріївкою, під Кліщівкою. Більше того, ви знаєте, що протягом осені, зими і весни наша бригада виконувала задачі саме от на цьому напрямку: Курдюмівка, Кліщівка, Андріївка, тримала активну оборону, знищувала не одну сотню на той момент, спочатку, якщо говорити до Нового року, цих от найманців, зеків, злочинців з приватної військової компанії, блазня чи повара, чи хто там він, чи вже революціонери, я не знаю, як його називати, але оцих всіх негідників знищували активно. А після цього, коли вони там були знекровлені, там вже почалися з'являтися регулярні підрозділи десантників, швидко відновлених якихось мобілізованих частин. І от те, що там зараз відбувається, то ми вітаємо зусилля, зокрема, 3-ї штурмової бригади Збройних сил України, які активно просуваються, які щодня знищують не один десяток орків в тих посадках. І повірте, вкотре говорю це і не втомлюсь говорити. Саме в таких маленьких ділянках, саме кожні 100 метрів щоденно показують і руйнують міф про непереможну, начебто, другу армію у світі. Кожен виграний бій — це виграний бій проти цієї величезної армади, яка лишилася ще з радянських часів, де там десятки тисяч танків, не знаю, там мільйони тонн боєприпасів, де для них людський ресурс — це дешевше, ніж ті самі тонн боєприпасів. От і кожна вибита посадка, кожен знищений орк — це приклад того, що насправді перемагає сила духу, перемагає ідея, перемагає згуртованість, вміння, хитрість і розуміння того, як треба захищати свою землю. За нами правда, і якщо нам вдається хоч і малими кроками, але перемагати, це показує, що перемога буде. Дійсно, на жаль, ми прекрасно розуміємо, що вона не буде миттєво, не буде там завтра, через тиждень чи через місяць, але її треба наближати, адже іншого варіанту немає. Тисячі українських героїв сьогодення і минулого загинули заради мрії про те, щоб кожен продовжував жити щасливо на своїй землі. І те, що, знову ж таки, ми тут робимо, і північніше Бахмут, і на Бахмутському напрямку, конкретно під самим напрямку південніше Бахмута, тобто це Курдюмівка, Кліщівка, Андріївка, це показує ту силу української армії. Володимире, конкретно тоді от таке з північного напрямку. От ми знаємо, що в принципі зараз підійшли до Берхівського, там водосховища, в тому районі зараз ідуть такі позиційні бої, просування немає, і що в принципі говорить про те, що це достатньо важке місце для просування. Там вище от біля Яковлівки є, зате там такі якісь також рухи. Але от питання в тому полягає: за оцей час, з того моменту, як наші війська звідти відійшли, чи встигли там росіяни побудувати таку ж лінію оборони, яку б можна було порівняти з південною? Тобто, чи от за рахунок чого вони зараз там обороняються? На жаль, дійсно, треба визнавати, що орки, для них це їхні солдати, це фактично раби, і вони дуже-дуже сильно, дуже ретельно копаються, будують ці траншеї, фактично як мурахи, як кроти, але риють. Ну і повірте, вони тримають оборону за рахунок кількості боєприпасів, тому що все ж таки у них є перевага в стволах, в кількості гармат, в кількості вогневих засобів, у них є перевага в кількості боєприпасів. Вони всі ці села, всі ці посадки, всі поля просто утюжать хаотичним вогнем, просто турбуючим, але активно турбуючим. Вони просто кудись жбурляють заради того, щоб жбурляти. Це по-перше. І по-друге, кожне просування, кожна операція має бути добре спланована. Ми маємо берегти життя кожного українського героя.
кожного українського бійця, який штурмує ту чи іншу посадку. І ту дію робити тільки тоді, коли максимально знищена, максимально зачищена та посадка артилерією, бронетехнікою, іншими вогневими засобами. Я, власне, як офіцер-артилерист, як всі артилеристи 4-ї бригади Рубіж і командування артилерії 4-ї бригади Рубіж прекрасно розуміє, що маємо максимально знищувати кожну ворожу ціль, кожне скупчення ворожої піхоти, бронетехніки, вогневих засобів для того, щоб максимально облегшити життя хлопців, героїв, які щодня відбувають ці атаки. На жаль, на нашому напрямку тільки за останні декілька місяців ворог пробував просуватися близько десяти разів. Я не знаю, там декілька таких великих спроб штурму були. Ці вони були відбиті, відкинуті спільною роботою, героїчною роботою. Знову ж таки, повторюсь, артилерія вдало працювала, знищує на один десяток орків. І на ваше запитання, чому де швидше просування, все залежить від ситуації. Ніхто не буде гнати, посилати, заставляти, командувати, ну так, щоб нести неоправдані людські жертви. Mm-hmm. Повторюсь, життя українського героя – це найбільша цінність. І треба робити все так, щоб зберегти максимальне життя. Ну, ви знаєте, але росіяни досі відмічають, що українська контрбатарейна боротьба все ж таки є більш професійна і вдала, ніж російська. Знову ж таки, сучасна війна мало залежить від кількості людського ресурсу. Це війна технологій, навичок, вмінь, комунікації, логістики, координації в тому числі. В умовах того, що у ворога перевага, нам треба навчатися щодня навчатися, отримувати досвід, як перемагати, і тільки за рахунок хитрості, вміння і, повторюсь, того стрижня, який єднає всю українську націю і всю українську армію, вигризати перемогу.